Льоня, будемо стройку крутити. Давай, пішли. Okay, Льоня, куди? Ні, давай в кімнату. Куди? Пішли, давай. Пішли в твою. Да, в твою кімнату. Веди, веди. Давай, да, в твою кімнату. Веди Христиану. Давай, давай. О, підемо. Да, давай, пішли, да, пішли. Давай, давай. О, йдем, йдем. А, ти гарно йдеш. Пішли. Святий чуть-чуть. Так, пішли. Вот. На чотирьох. Молодець. Ти такий гід. Так, світ. Світло є. Гарно. Так. Хай вон вас помагає. Гарно. Так, ходимо. О, добре, Льоні, добре, хорошо. Посвятили. Так, куди ще йдемо? На долину йдемо ще, давай. Все, виключай світ, Льоні. Виключай світло, дуже красиво, так. Опа, пішли на низ. А тут ще відкривай. Відкривай ще тут. Так, давай, давай. Там є світ? А там його нема. Нема, тут не треба, добре. Без світла, все, пішли. О, а, є. Чия туфля? А, тут ще не доработано, хорошо. Все, тут теж благословляємо, освящаємо. Добре, Льонечко. О, пішли далі. Там грязно, зря вода. Чинчохи. Я помогу його спустити. Льоня, виключай. По лестнице можеш повернутися. Да не только он. Я вже все відбив. Ні, то ж він каже тобі, що давай я допоможу, а ти ж не даєш руку. То ж він сказав, що дай допоможу. А ви мало спускаєте, він теж саме робить. Давай, давай. Да. Виключайте, наверное, камеру, зачем? Мама буде дивилася цілий рік потім. Льонік, тепер ти мені давай руку. Опа, опа. О, молодець, так ти тягнувся, давай. Ми чуть не впали. Чуть не впали, так. Гарно, гарно. Помаленько. Тримайтеся. Мене. Помаленько, тримайся, мамо Толя. Не поспішай. Ой. Так, красиво. Ось так. Застрахована стройка. Помаленько, кіноматюри. Тут трек. Кольчик, так. О. Що є? Не падай. Все є. Все, Жоні, хорошо. Молодці. Всіх забризбили. Посміхаємося. Обнімаємося. Все, хай вас Бог благословить, береже і провадить в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отець, сфоткайте нас троїх. Будемо щасливі. 5 рублів. Хоч 10. О, ёлка. Ёлка з головою. Льоня, йди ще ти вставай. Льончик, йди до дяді Валери. Вставай. Вставай, до дяді Валери. Вставай, вставай, до дяді Валери йди, сфотографируй тебе. Уже, ну висмій. Давай. Давай. Льоня, кульку. Соця Тереска буде мати гарну пам'ятку з тобою. Давай. Іди до бабусі. Давай, давай. Горіть тебе, що там був. Давай туди, туди, туди. Тебе каврині. Та сюди його. Через. Закап, пішов. Вийшли. Ой, ой, ой. Смотри, диви, диви, диви. Капец. Момент. Молодці. Ти його тако витримав, ти був малий, він тако витримав. Присяди. О, давай, давай. Ай, там відео треба знімати. Давай ти шла моя Нуся. А, вона тебе зловила, табурєтка. Мамусю, давай, вставай. Вставай на фотографію. Сюди-сюди, давайте. Сестра силач. Дивись на маму. Дивись, у мами є. Дивись, у мами є. Сестра у вас там буде грижа скоро.